Головний архітектор області Володимир Биков інформує про ситуацію на Сумщині по наданню компенсації за ушкоджене чи зруйноване житло через електронну послугу «Є-відновлення». Комісії щодо розгляду заяв по всьому регіону створені і працюють. Затримок немає, хоча півроку тому проблеми були. У нас були дуже такі технічні проблеми, не дуже чітко працювала сама програма по «Є-відновленню», і у нас був відповідно такий невдалий старт, коли чітко визначені терміни розгляду заяв – це 30 днів. І так вийшло, що декілька наших громад, особливо Ахтирка, затягнули цей розгляд заяв. І десь практично у нас були такі, тільки по Ахтирці було 100-130 заяв, які своєчасно не були розглянуті. Але на сьогодні, а так по області десь ще до 50 було таких заяв. Ну, в цілому у нас така серйозна була проблема, це організація цієї праці в Ахтирці. Трошки шостка була у нас, підтягувала показники не дуже приємні, і Тростянець, але на сьогодні практично ця робота вже налажена, і створені всі відповідні, у нас 100% створені комісії, які працюють, уже комісії, я можу сказати, даже мають якийсь досвід, ми там, нас запитують з інших регіонів. На сьогодні, говорить пан Биков, регіон в п'ятірці лідерів по виконанню програми «Є-відновлення». На сьогодні по «Є-відновленню», по публічним послугам направлено 1623 заяви щодо надання компенсації за пошкоджене майно. Я ще раз, хто перший раз на таких, по таким питанням, тобто пошкоджені. Пошкоджені – це визначає комісія. Комісія визначає, що кількість фінансова, це було до 200 тисяч, була перша така тема. І якщо до 200 тисяч, ці об'єкти називались пошкодженими. І ця кількість є 1623. І прийнято рішення щодо компенсації за пошкоджене вже 1120. 500 – це на розгляді ті, які мають оці три терміни 30 днів. Є питання, коли комісія визнає, що нема чи пошкоджене, чи неправильно надані матеріали, то в цілому сьогодні 1120 жителів на нашої області отримали вже кошти, тобто нараховані кошти 102 мільйона, ну там 102 мільйона 924 тисячі. І на сьогодні, на понеділок, вже 1037 мешканців отримали компенсацію за пошкодження майна на суму 82 мільйона. Тобто ми бачимо, що ну, зараз десь порядка 20 мільйонів ще йдуть на рахунках, схема працює. Кошти надаються через банки, процедура вже працює, то сьогодні можемо казати, що більше, ну, практично 83 мільйона, бо кожен день ця цифра збільшується, надано мешканцям за пошкодження. За знищене чи зруйноване житло державна підтримка передбачає інший спосіб відшкодування. Він передбачає надання сертифікатів на придбання житла взамін зруйнованого. Це сертифікат. На сьогодні в області направлено і комісії прийнято 88 заяв за зруйноване майно та прийняте рішення щодо компенсації по 22 жителям нашої області на суму приблизно 24 мільйона. Тобто це в цілому десь так середній показник по цим будівлям, в залежності від об'єму будівлі. Це ж ми розуміємо, що це будівлі більш такі в наших селах, поселах, тобто десь на містах, не дуже так і в центральних частинах. Це невеличкі будівлі, але в цілому сума десь виходить, коли ми дивилися по комісіям, от 600 тисяч, 800 тисяч до мільйона, півтора мільйона вони отримують цей сертифікат на придбання житла
це сертифікат. Сьогодні ще працює програма, де буде сертифікат, як коли мешканці, власники, нема бажання отримати сертифікат, а самим добудувати будівлю знищену, зараз вона, це рішення буде опрацьовано. І також опрацьовується питання, це третій, четвертий етап, це коли буде прийнято рішення по пошкодженим житлу більше 200 тисяч. Буває, є у нас декілька таких випадків, коли сума сягає там 250-260 тисяч, там таких. І інколи навіть власники цих будівель відмовляються від тої кількості, там ще більше, готові отримати 200 тисяч, щоб терміново відновити свою споруду. А от в Сумах будинок по вулиці Петропавлівській, по ньому вдарив шахет на початку липня. Пройшло 5 місяців, а постраждалі містяни не те, що гроші не отримали. Вони точно не знають, зруйнований їх дім чи ушкоджений. По Петропавловській, я думаю, давайте ми окремо опрацюємо, чому на сьогодні у нас по Петропавловській взагалі зайшли скарги мешканців. Скарги мешканців по поводу того, що практично є на роботу місцевого органу влади, на зволікання, отримання там, реально навіть ясної картини. Чи буде це нове будівництво, чи буде це реконструкція, чи буде ще ціла процедура. І на сьогодні у нас, за цю неділю, міська влада не виконує своїх повноважень і скарги на них мешканців. Тому я тільки розпочав займатися цим питанням, тому окремо, але комісія повинна була, як пошкоджене житло, там є такі моменти. Якщо лестнична коробка, стояк не порушений, то це є пошкодження. Якщо лестниця, там і є определене відношення до конструктива, так, то є вже зруйновано. Вони вже звернулися в обласну адміністрацію щодо цієї будівлі, що зволікання і немає картини. Да? Зайшли в зиму і буде це будівництво. Ми сьогодні намагаємось отримати, є у нас висновок експерта о тому, що будівля не аварійна, а той самий центральний не аварійна. Досвідчені фахівці робили, але нам до сьогодні немає матеріалу, хто сказав мяв. Хто сказав, що треба нову? Да, є підрядник, є на той час і на сьогоднішній час журба визначила, що там повинно нове будівництво. Ми вже двічі зверталися в міську раду, щоб нам надали проєктну документацію на звернення це. Може на цій неділі щось проявиться. По області, говорить Володимир Биков, є приклади, коли спочатку є думка знести багатоповерхівку, а потім експертна комісія доводить, що можна відновити. Таким, до речі, є будинок на привокзальній у Тростянці.